всім привіт. Покажемо жеребчики, які є на паровку, на продажу. Такий є жеребець 2,5 роки по Арденах, по Бельгійцях. Тут є 2 роки першерон чистий. Далі, цим теж 2 роки. Це по Арденах і по показатах. І тут є Арден французький, теж 2 роки. Такі 4 жеребчики. Можуть бути на паровку, на продажу. Якщо б когось цікавило, то номер залишимо в описі. Будете дзвонити. Є люба порода. Ардени, першерони, бельгійці. Кому які треба. Можемо привезти на паровку, ні, то до нас кобилу можете привозити. Кому як підходить. Є ще на Олександрівській на паровку. Люба порода є. Кому яка треба, така є. Такі жеребці на продажу, на паровку. Кому буде цікаво, можете дзвонити. Встань! По цьому першому вже є кобила жеребна. Вчора робили УЗД. Ми знімемо ту кобилу, покажемо. Він вроді першу її поролов. І перша жеребна. УЗД робили. Першу пускали. Вроді вона перша. І вона жеребна по нему. Так що жеребці на паровку, на продажу, кого цікавлять, дзвоніть. Встань! Ардени, бельгійці, першерони, новоолександрівські є. Любі, які кому треба. Стій! Трохи сонце б'є в цей бік. Погано знімаю. Назад! Такі жеребчики. На паровку, на продажу. Кого цікавлять, дзвоніть. Привеземо куди треба. Ні, то кобилу можете до нас привозити. По цьому є вже кобила жеребна. Ще скільки парували? 2, 3, 4. Ті ще не знаю. Бо ще малий срок. Одна вже є по ньому. Такі жеребчики. Всі парують добре. Першерон теж вже спарував 2-3 кобили. Вже всі парували, крім того середнього. Цей Арден теж парував. 2 кобили і першерон. Поки що той найбільший, найстарший.
Пристань! Стой! Зайди! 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 Вот опять это! Зайди, зайди! Зайди, а, а! Стой! Ты! Стой, та! Прости! Стой! Зайди. Зайди. Прости. Дай. Ну. Стій, ти хлопець. За. Стій. Стій. Давали порошок, нічого не йшло. Все, пололи. Хлопці. Ти всі перший раунд так матче, що рух має. Рух має такий. Такі ще артенери не мають таку гру. Та ти навіть не кидай посередині від батога. Стій, не бій. Який це гороскоп. Не траскай, бо зараз ти буде бити.
такі ж гребці. Кого цікавлять на продажу, на паровку, дзвоні. Номер буде в описі. Дзвоні. Yeah.